또 그러지 마요. Ну ладно, оставлю себе три. Так, пацаны, что писать? Я заношу его назад. 20-20. Я понял. Ничего, туалетная бумага. Да ладно. Не ебут. Блять! Пыло разве на твою сумку только. Давай. Должен нам. Только. Thank you.
Що? А Сафіяна не штрафує? А я домовився з главою СББ. Я запитав. Ні, я знаю, я домовився спеціально. Прийшов, тому що тут така стінка. Чому б не зробити? Банки тільки зверсалі, їбати. Ось поніки. І люди втратили. Бо дорого нас. Це Соня подарила. Откуда ти її привезла? Да. Ром, ти мені подарила. Ром, да. А там Астрі і там Джако по формі графіті-шоп этот. Ще й колекційний привезла з такими синіми тегами. Я був довольний. Ні, я сам покупав. А який тобі резон? Ну, мені подобається. Мені подобається, я малюю те, що я намалював. Це, типу, моя ініціатива. Що? Дякую. А? Де? Ні, це мої знайомі. Да не може бути. Бля, ніхуя не видно.
Прости, старик. Ну, ты знаешь. Немножко арабская вязь. Типа то. Все дети Соломона. Ну типа того. Завтра домалю. Краска закінчилась. Ні, я митець. Привет. Привет, привет, привет. Угу. Привет. Класс. Чекайте. А я... Так вот, возьми мою. А? Возьми мою, говорю. У тебя большие. Ух, ебать. Ну шо, пацаны, шо скажете, ебать? Да заебись. Бюджетельно. Сильно хай. Хуже. Ага. Качество, да, но вот это побитая, типа, стена побитая. Наоборот, мне нравится, добавляет чуть-чуть. Фактурности? Только нам туда, Родос. Туда. Как я так на... Вот, ты поддержишь меня, нихуя себе? Да.
аккуратно. Давай. Хорош.